Контррозвідники Служби безпеки викрили на Черкащині прихильника рашизму, який публічно виправдовував збройну агресію РФ проти України та героїзував російських окупантів. Фігурант поширював прокремлівські наративи під час листування в месенджерах та на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники». Встановлено, що ворожим агітатором виявився уродженець Києва, який проживає в Звенигородському районі. За даними слідства, під час листування у месенджерах та на особистій сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники» він поширював дописи на підтримку загарбників, а саме виправдовував окупацію Криму та частин Донецької та Луганської області. Натомість у публікаціях та репостах із російських пропагандистських пабліків він дискредитував українських захисників та поширював прокремлівські наративи. Також у листуванні з російським другом він демонізував українців, виставляв їх дикунами, нелюдами, варварами, які несуть загрозу для Росії, а саме планують спалити Москву, втопити у крові. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта співробітники Служби безпеки виявили мобільний телефон з доказами поширення ворожої пропаганди, дозвіл на проживання на території РФ, свідоцтво про одруження з громадянкою Росії, російські рублі. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Ворожому агітатору обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.